Новини в ефірі «Я Поділля» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 9 дітей, з них 7 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кілограми 50 грам, найменша – 2 кілограми 50 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 8 водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння, та зафіксували одну дорожню транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 74 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 39 випадків порушень правил дорожнього руху. Автомобіль загорівся під час руху на трасі Кам'янець-Подільський-Білогір'я. Сталося це у селі Зарічанка Чемеровецького району. Про це розповів прес-секретар Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Олександр Гулько. За його словами, на момент прибуття підрозділу рятувальників вогонь повністю охопив моторний відсік транспортного засобу та салон автомобіля. Травмованих немає. Ймовірна причина пожежі – несправність електромережі автівки. З'явились перші результати флешмобу «Поверніть гроші громад». Перші 10% грошей надійшли на рахунки місцевих об'єднаних тергромад. Про це розповіла координаторка проєкту «Пульс» Асоціація міст України Анна Сіра. Нагадаю, флешмоб «Поверніть гроші громад» запустили з вимогою розблокувати виплати 10 мільярдів гривень на соціально-економічний розвиток. Для цього треба записати коротке відео на фоні об'єктів інфраструктури, для ремонту та реконструкції яких мають бути спрямовані кошти. Розказати перед історією проєкту та звернутися до влади з проханням розблокувати його фінансування. Запустити це відео на вашій сторінці в Facebook з хештегом «Поверніть гроші громад». Анна Сіра розповідає, будівництва і ремонту амбулаторій, садочків, шкіл, парків, доріг найближчим часом не буде. Офіс президента України, попри передбачені держбюджетом 2019 року 10 мільярдів гривень на програми соціально-економічного розвитку громад, вирішив не виділяти. 4 нових тролейбуси привезли до Хмельницького. Ще один прибуде найближчим часом. Про це розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, нові тролейбуси на вулиці міста виїдуть за 2 тижні. Віктор Паламарчук додає, у жовтні до обласного центру транспортують ще 5 тролейбусів. Також автопарк підприємства «Електротранс» поповниться 10 новими автобусами. Велозаїзд «Вершина свободи» вперше відбудеться у Хмельницькому. Захід заплановано на 8 вересня. Про це повідомила заступник начальника Хмельницького міського управління молоді та спорту Наталя Томусяк. За її словами, взяти участь у змаганнях може будь-хто. Потрібно заповнити реєстраційну анкету онлайн та пред'явити довідку про стан здоров'я. Буде задіяна вулиця Свободи і буде визначатися найкращий переможець серед велосипедистів та серед бігунів. Перегони серед велосипедистів, які будуть розділені на велосипеди шосейні та маунтенбайк та інші. Відповідно, окремо жінки, окремо чоловіки. Та також пробіг серед чоловіків та жінок. Дистанція невелика, це дистанція всього 500 метрів. Під час пробігу заплановано дитячі велозаїзди, додає Наталя Томусяк. Заплановано ще проведення дитячих велозаїздів та забігів. Діти віком від 7 до 13 років можуть прийняти участь в них. Крім того, на майданчику перед спортивним комплексом СВ будуть відбуватися спортивні розваги, конкурси, де діти, навіть найменші, можуть прийти, спробувати та отримати подарунки від наших співорганізаторів. Це будуть і солодка вата, і попкорн, і ще й морозиво. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться менш ніж за півгодини. Побачимось!